48 фірм-виробників товарів легкої та харчової промисловості з України, Білорусі, Прибалтики та Польщі презентують свій доробок на універсальній виставці ярмарку «Весняний розмай» в Івано-Франківську. Характерно, що ініціатором такого дійства стала Івано-Франківська торгово-промислова палата. І що найбільш несподівано та приємно – у залі новозбудованого приміщення. Насправді, весняний розмай жіночого та чоловічого одягу, а ще в поєднанні з елегантністю та чарівністю моделей агентства «Івента» та учнів Центру профтехосвіти номер 1 очей не відведеш. Є на що і на кого подивитися, і щось улюблене з речей придбати. Справжнє свято зорганізували в Івано-Франківській торгово-промисловій палаті. Характерно, що вже на своєму обійстці, а не в приймах. Потужний офіс з виставковим залом звели за свої кровні і за рік. Приклад для наслідування. Кажуть, що змогли би і на більше. Дайте землю палаті, і ми спорудимо, значить, супер гігантський бізнес-центр, де буде виставковий зал площею десь 2 до 2-3 тисяч метрів квадратних. І цей зал на протязі 8-12 годин може переобладнуватись на півавтоматичному режимі. Скажу я, в кіноконцертний зал, якого немає не тільки на Прикарпатті, а на теренах Західної України. Я це бачив у Празі, і ми це зробимо. Івано-Франківська торгово-промислова палата – лідер західноукраїнської виставкової діяльності. За останні 5 років такі заходи відвідало понад 50 тисяч чоловік. Відкриваються нові горизонти для подібної діяльності. Кажуть, що є домовленості з іспанською стороною щодо постачання обладнання для цегельних заводів. Ліван не проти закупівлі продукції деревообробної промисловості Прикарпаття. Налагоджується тісна співпраця з Міжнародним бюро виставок у Парижі. Уже в поточному році планується проведення десятка різнопланових виставок. Торгово-промислова палата прагне бути тією організацією, яке, мов, не є у всьому світі. В цьому центрі є вся інформаційна, скажімо, база для того, щоб обмінятися досвідом, досягненнями, тематикою, здобутками, як на теренах України, так далеко за її межами, за кордоном. За допомогою Національної торгово-промислової палати, складовою частиною якої є Івано-Франківська, а Національна палата України входить в систему всесвітніх торгово-промислових палат, яким уже понад 500 років. Ми це з вами знаємо.